Вночі 13 травня 2023 року російські нацисти здійснили атаку України з північного та південного напрямків за допомогою дронів «Камікадзе» іранського виробництва. Загалом зафіксовано 22 пуски на різних напрямках із застосуванням зенітного ракетного озброєння, винищувачів, мобільних вогневих груп Сил оборони України знищено 18 ударних дронів типу Шахет-136-131. На жаль, є влучання безпілотників-рашистів по об'єктах інфраструктури на Хмельниччині. Місцева влада та служби працюють над ліквідацією наслідків. On May 13, 2023, the Defense Forces of Ukraine downed 18 Iranian-made attack drones of the Shahed-136-131 type, from 22 ones were launched, were used by Russian Nazis to attack Ukraine from the north and south directions.